Слава Україні! Всім привіт! З вами Фегію. Сьогодні будемо дивитись наступний матч Help Ukraine Leach формат random герої рандом раси а також random Найменці. Цього разу я зустрівся в другому матчі проти найсильнішого гравця Польщі це Робінсон. Два місяці назад був чемпіонат Польщі, він там зайняв перше місце. Тому ми, звичайно. Покликала його на цей турнір. Один із найсильніших представників Польщі на цьому турнірі. Перша карта в нас місяць. І будемо грати за Нежить проти Альянсу. Що можна сказати про цю карту? Карта на трьох гравців. А, респауни можуть випасти різні. Тобто. З, моїй, з мого боку, це може бути зверху мій опонент або знизу, тому треба робити швидку розвідку, думати і бачити, де мій опонент, щоб зрозуміти, що він буде робити. На цій карті дуже складна постановка експанду, якщо бігти зразу ставити. Про це обов'язково треба знати, якщо граєте на цій карті. Тому я особисто люблю ставити на цій карті експан через три точки. Оранжева і зелена, причому, що оранжева, мабуть, це табір А, Але, до речі, якщо ви кріпите табір найманців, то можна пропустити Кріпджек знизу. Але на тайборі наймонтів тут не дуже сильні кріпи, тому джек, можливо, буде не такий ефективний. Тому табір найманців, зелена точка і експанд, третій рівень. Я би так грав. Робінсону випав дуже крутий герой. Насправді, Самон. Самончик герой, який викликає істот. В Бісмастера це кабанчики і ведмеді можуть бути. Ведмедь він більш танковий для кріпінгу, тому я думаю, що це набагато краще. Зразу він його викликає. Це дуже грамотний хід, тому що зразу йде реген Мани, і можна буде викликати ще одного ведмедя. Специфіка цього героя, що може бути два ведмеді. Другий, правда. Ненадовго, але взагалі, бачите, він очікує на другого ведмедя, щоб почати кріпінг цієї точки. Дуже мало ополченців взяв, тільки 4. От п'ятий біжить. Взагалі я би брав 6, на, мабуть. Мені випадає корівка Таурен. Це один з найсильніших героїв в цьому форматі. Чому найсильніший? Я би цього героя точно поставив топ-5 героїв, тому що в нього є і аура, і топіт. Їй дає стан, і це дає можливість почити героя. І хвиля, яка атакує по певній території і багато юнітів. Багать, багатьом юнітам завдає шкоди. Тому цей герой дуже універсальний, і він дуже крутий під лейтгейм. Це зв'язано з тим, що в нього є дуже крута аура. Наприклад, бачите, у мене зараз є аура швидкості. Я забрав дві точки. Я би також міг побудувати, піти побудувати експанд, але я, наприклад, боюся, що Робінсон мав можливість, якби в нього був тут піхотинець бігав і робив розвідку, контратакувати експанд. тому Я вирішую, що через те, що він так невдало забрав точку, тому що не взяв 6 робочих, не підставив ведмедя, тобто трохи мікропомилок зробив. І через це я зробив розвідку, бачу, що тут є можливість забрати робітників, мені ще випав. Щит блискавки. Які так само наносить колосальний, колосальну шкоду. І я беру шок Вейв. Беру хвилю і, чер і через це мені вдається забрати всіх робітників. Тим і дуже сильна раса не тому що скелети і гулі наносять додаткову шкоду по робітникам, в яких середній тип броні. По ньому додаткову шкоду наносять гулі і скелети. І в результаті мій Таурен отримує третій рівень. Можна говорити, що мені пощастило з Тауреном, але я вважаю, що моєму опоненту теж дуже хороший герой випав для експанду. Просто Робінсон, можливо, не так багато ще ігор зіграв, тому що карта нова, дооцінив цю точку, не взяв побільшого полученців. Так, в цілому, звичайно, міг тут заекспандитись навіть зразу. Хоча я говорив, що можливо краще на третьому рівні ставити експанд. І я граю через Т2 технології. Взагалі, проти Альянсу можна грати через одну базу в нежиті. Наприклад, в мене зараз план такий, що вийти в Т3 і побудувати місників. Тому що вони дуже сильні проти Альянсу. <кій> Альянс може зробити лицарів або. Стрілків. От якраз стрілки не дуже добрі проти місників. Так, і що ми маємо? У мене аура швидкості. Я в результаті просто маячу. Не даю моєму опоненту нічого закріпити. Хоча він може викликати ведмеді, наприклад, забрати цю точку, але як бачите, тауренс аурою швидкості постійно. Дає розслабитись. 140 шкоди наносить хвиля. Тому я б цей момент проаналізував. Як бачите, тут е, трохи мене обманув. Зараз ніч, важко зрозуміти, куди де знаходиться альянс. Але мене влаштовує ситуація, що я забрав одного піхотинця і біжу за наступним. Як Бачите, швидкість Таурена настільки висока, що піхотинець не може втекти. Тому в цілому в мене влаштовує два піхотинця. Беру наступного героя. Ставлю дві бойні підмісників і Т-3. Це насправді дуже проста стратегія. В павуків грати набагато тяжче. І павуки взагалі граються в стандартній в стандарті, коли є лицар смерті, є койл, є Аура швидкості, тому що павуки самі по собі не мобільні. Тому в цьому форматі, як правило, професіонали грають через вудала... голів. Ви роблять грейт на швидкість, на френзі. І, наприклад, можна грати через дестроєрів, А Якщо ви граєте через X-Man, дуже популярна стратегія в некромантів. Мені випадає шалений герой, yeah, другий. Ну, щастить мені поки що на цій лізі, скажу it's вам it's так. Таурен і Панда проти Альянсу. Тобто, це ультимативні герої проти стрілків. Проти повітря панда дуже сильно, наприклад, проти тих самих грифонів чи гелікоптерів. І дуже просто мені зараз прокачати панду, тому що карта велика, опонент знаходиться далеко. Одну глює відправи, щоб подивитися, чи є експанд. І в результаті, який в мене план? Прокачати панду до третього рівня. Зробити дві статуї, щоб хілити життя і ману. Таурен, як бачите, робить розвідку. Тому що Тауреном я не можу знайти, де він знаходиться. Точніше, бачу гулюю, але сюди бігти заради одного футмена не дуже є сенс. Тому я просто тут стою, роблю розвідку, який в нього другий герой, наприклад, чи буде він ставити грифонницю чи майстерню. Тобто це важливо робити розвідку. Панда забирає тут третій рівень. Дуже крутий артефакт, випав, великий, велика баночка життя і починаю будувати місників. Потім йому також зроблю чуму. Це дуже крутий апгрейд, дуже сильний. Shadow Hunter насправді дуже крутий герой, але проблема Робінсона, що він не зіграв через експанд. І він грає через Т-3. Взагалі, Т-3 дуже складно грати за Альянс проти Андеда. Тому що хм, потрібна і грифонниця, і третій герой. І поки ви набудуєте лицарів з грифонами, це дуже дорогі юніти. Тому, як правило, самі популярні стратегії це Т3, потім вже замок. Ой-ой-ой тут. Комбінація вогняна хвиля і вогняний подих панди це просто щось проти альянсу. Тому Т3, бачите, дуже слабо працює. Башню можна було, мабуть, тут побудувати, щоб в неї був більший діапазон. Три дуже в такому плані слабо працює. Був би експанд, можна було тут побудувати башень. Хоча проти таких героїв я не впевнений, що і башні б допомогли, я би дестроєрів побудував. О, взагалі тут треба були стрілки, мабуть. І якось не давати панду закачати, більш агресивніше грати через Т-2. Або ж через експанд забудуватись башнями. І якось тут за рахунок магічних башень, дві магічні башні, щоб вони тут трохи охолоджували цей тиск. Ну, Бачите, було складно дуже грати Робінсу. але, звичайно, мені пощастило з героями. Дуже крутий в мене був старт гейм, тому що забрав 5 робітників. Коли ти забираєш 5 робітників, і альянс так нагло ставив зразу експанд. Це вже майже поразка, тому що дуже слаба ініціатива на початку. Тому я рахую що цей формат досить складний. Знову ж таки. Поки що виглядає так, що мої опоненти мали б отримувати кращих героїв. І за рахунок цього, скажімо так, мені би мало бути склад... мені мало бути складно грати. Але поки що це навпаки, знаєте, я, напевно, і так фаворит. Тому що в мене все-таки є досвід в цьому форматі. Але поки що три гри моїм опонентам не щастить з героями. Хоча Bistmaster, я знову скажу, на попередній карті був непоганим героєм для експанду. Просто, можливо, Робінсон ще не так багато ігор зіграв на цій карті. Наступна у нас карта Hammerfall. Fall. Я граю через Орду. Чому через Орду грають постійно через Worm і Хедхантерів? мисливцями за головами, ви спитаєте, взагалі за Орду дуже часто грають стандарт через Блейдмастера. наприклад, барак, Блейдмастер і магазин. Але проблема в тому, що, якщо з Блейдмастером ти можеш. Наприклад, просто забрати артефакт, закупитись і побігти на пресинг. То тут не очевидно, які, наприклад, якщо випаде Паладін, і ти поставиш барак під гранта, будеш дуже довго кріпити цю точку, немає ніякого темпу, і потім з паладіном ти навряд чи побіжиш через цю карту. Тому вигідніше будувати хедхантерів, тому що вони будуються швидше. І це більш такий універсальний білд. Його часто грають в стандартному форматі через Фарсіра, тому що фарсір з Вовчиками може виграти час, поки гравець за Орду набудує мисливців за головами. І після того, як їх 4, 5, 6, можна дуже швидко забирати точки, прямо трохи похарасив свого опонента, попресингував, відійшов і з шістю хедхантерами забрав три точки, отримав третій рівень, а там же Т2, Т3. Грейт Номберсерк, другий герой. Коротше, більш темповий білд. Тому, як правило, саме його грають, дуже швидко будуються хедхантери. Моєму опоненту випала раса Альянс, топ-2 раса по силі. Але дивіться, що мені випало. Ну, це просто везіння. Тобто, як я казав, що Орда це топ-4 раса, але. Що випадає крутий герой, типу Таурена, або Потма, під хедхантерів, це взагалі буде аура міткості, це додаткових 10% на першому рівні, а на третьому 20%. Це один і плюс два апгрейди на атаку зразу. До того ж, Тінкер, як бачите, насправді Робінсону треба було качати точку, отримувати другий рівень. Я не знаю, чому, чому він так пасивно зіграв. Я думаю, що він розгубився повністю, тому що боявся, що Потма. Та, звичайно, я би тут, напевно, забрав декілька робітників, але розміняти двох робітників на те, щоб отримати другий рівень, я вважаю, що це важливо. А так, Тінкером, він зараз не знає, що робити з Тінкером. Це ще одна проблема цього формату, тому що не всі гравці мають досвід. І, наприклад, то той самий Робінсон не знаю, наскільки він грав Тінкером. Тобто тут ще мають бути навики не тільки за не рідну расу, а навики гри за героя. Тому він поки що не розуміє, що з Тінкером робити. Я особисто би поставив фабрику тут. І фабрика дає дуже хороший темп і з ополченням би забрав оцю точку без проблем. Хотів мене обманути Тінкером, хотів відтягнути мого героя основного, але як бачите, я тут залишив хедхантерів на захист. А героям організував Кріпджек. Джек. В результаті. Він втратив одного піхотинця, і я тут забрав зелену точку. Тому за Тінкера не можна так пасивно грати, взагалі за Альянс. Не побудував магічну башню. Також помилка, тому що. Як бачите, потміще випала шкарпетка. На швидкість і спритність. І в результаті Потман просто тут розстрілює. Піхотинці немобільні. Тому. Коли ви граєте за Альянс, не можна так от пасивно відігрувати. Хедхантери тут паралельно забирають зелену точку. Потма отримує другий рівень. В неї вже плюс 6 атаки. Ось. А так Робінсон міг би отримати другий рівень. Тінкер би отримав швидкість, тому що в нього пасивка це швидкість і додаткова атака. І міг би, наприклад. Доганяти і трохи бити по тму. Потім зробити щити проти хедхантерів. І грати більш агресивніше. Потім Тінкера можна було б на третьому рівні перекачати на ракети. Дуже, Дуже сильний спел. Но тут Робінсон недооцінив цю точку зовсім. Тут в результаті пройшли хедхантери, відволікся на цей бій. Цю точку недооцінив. Ну, поки що виглядає так, що гравці не дуже знайомі з картами. Робінсон, мабуть, ще не так багато відіграв на цих картах. І, як бачимо, що Альянс в нього слаба раса. Пише good game. Ну, взагалі тяжко-тяжко проти Потми. Здається, що, ну, я на словах, звичайно, так пояснюю, що треба було кріпитись, другий рівень отримати, але коли проти тебе грає Потма, взагалі випадає Потма за Орду, де Хедхантер зразу з плюс одним грейдом. Це, напевно, демотивує, і ти, можливо, не дуже знаєш, що з цим робити. Можна було другий рівень забрати і спробувати експан поставити і зробити піхотинців зі щитами, як варіант. Інший варіант це Т2, і, скажімо так, отримати другий рівень і почати бігати за потмою, не давати їй постійно атакувати, зробити щити, пресингувати І якщо вже Робінсон грає через Т2-грейд, тоді вже виходить або робити Т-3 для лицарів. Є така стратегія, або робити друга героя, і стрілки, і кастери. Якось так. Ось. Такі ігри вийшли. Поки що, як бачите, я дуже в дуже хорошій формі знаходжусь. Поки що йду впевнено. Ось, В будь-якому випадку, я думаю, що до плей-оффа гравці точно наберуть потрібну форму, ознайомляться з картами. І я в плей оффі я думаю, що якщо мені зараз щастить групові, то це не означає, що в плей оффі мені пощастить з героями, і там вже буде, можливо, більше серйозніша. Серйозний супротив серед моїх опонентів. Дякую вам за увагу! Все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь, ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, будуть нові відео з цієї ліги. Надіюсь, вам подобається моє коментування. Дякую за увагу.